Вітаю вас, друзі! За минулу добу до нас прийшли дуже хороші новини із українського Криму, а саме із тимчасово окупованого Севастополя, де відбувся хлопок. Коли двоє чоловіків проходили неподалік від урни, у ній здетонував вибуховий пристрій. За попередніми даними було ліквідовано Роберта Шагєєва, командира підводного човна Запоріжжя, який у 2014 році зрадив Україну та перейшов на бік окупантів. Потім оця мерзота брала участь у бойових діях проти України. Кожен зрадник України має усвідомлювати, що на нього чекає або тюрма, або могила. До речі, ось у 2013 році Шагєєв розповідав, що усі цілі української армії він буде священно виконувати, а потім за рік перейшов на бік Російської Федерації. Всі завдання, які нам будуть поставлені, ми з вами з ними споримося та виконаємо в повному обсязі. Протягом минулої доби українські безпілотники дуже активно працювали по енергетичній інфраструктурі на тимчасово окупованих територіях і ще внаслідок атаки невідомих безпілотників, ймовірно запущених із території так званої ЛНР, на тимчасово окупованій частині Донеччини у Єнакієво згорів торговельний центр «Галактика». На моих глазах прилетело просто 2 дрона сюда. Иду на переезде спокойно, никого не трогаю. Раз дрон летит, бах, и третий летит. Дякуємо нашому спеціальному кореспондентові за детальну інформацію. Ну а що стосується самої Російської Федерації, то її також українські безпілотники атакували сьогодні вночі. За повідомленням губернатора Ленінградської області, прилетіло по порту Усть-Луга. Обломки атакували його, внаслідок чого почалися пожежі на кількох об'єктах, але інформацію точну про деталі атак очікуємо згодом. У той самий час Міністерство оборони так званої Російської Федерації виступило із новими погрозами на адресу українців, натякаючи, що росіяни будуть і далі атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Це не секрет, ми і так це знаємо, але цього разу Україна має чим відповідати. Україна має чим бити по так званій Російській Федерації. І коли наступного разу росіяни будуть знову питати за що та розмазувати соплі, їм варто пригадати заяву їхнього Міністерства оборони. Такой ночи еще никогда не было. Было адски страшно. Мне очень страшно. Это очень страшно. Не забувайте підписатися на мій канал, перевірте, чи ви це вже зробили. А для того, щоб росіянам було іще страшніше, я закликаю вас задонатити на Русоріз. У нас серйозний дефіцит по збору, і якщо ви закинете навіть 5 або 10 гривень, це буде вже величезна допомога. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. А ще я маю чудову новину для тих, хто хоче інвестувати в українську оборонку. Інжур запустив новий фонд «Інжур Мілтек», який дозволяє зробити інвестиції у виробництво, зокрема, безпілотників. І це допоможе і у знищенні російських окупантів, і дозволить отримувати дивіденди у розмірі від 25 до 29%. Механіка така. Ви можете купити сертифікати фонду «Інжур Мілтек». Фонд інвестує ці кошти у корпоративні облігації одного із найбільших виробників FPV-дронів в Україні, а дохідність буде становити, як я вже сказав, 25-29% річних за 3 роки. Зробити це можна за посиланням, яке є в описі до цього відео, а також використавши зручний застосунок від компанії «Інжур». І я, до речі, також ще вчора проінвестував, так що, якщо ви після того, як допомогли українському війську донатом, маєте таку можливість, то обов'язково це зробіть. Важливе уточнення. Ви можете долучитися до такого інвестування до 31 грудня 2026 року включно, оскільки після того фонд зупинить залучення інвестицій. Ну а тепер давайте поговоримо про заморозку, про яку писало Міністерство оборони так званої Російської Федерації. Заморозка цього року чекає також і на російських окупантів. І я зараз кажу не лише про енергетичну інфраструктуру, а й про паливну кризу, яка набирає нових обертів. Бензином полная жопа. Бензина нет. Вернулись к очередям по 20-30 машин. Бензина нет нигде вообще. Приятных вам голодных игр.
Величезні черги біля заправок повернулися на так звану Росію. Росіянам доводиться займати у них місця завчасно, витрачати по 10-15 годин, очікуючи на бензин. Паливна криза дісталася до багатьох регіонів так званої Росії знову, в тому числі і до Москви. Бензиновый переполох 1,5 часа сегодня простоял в очередь. Но бензин прям вообще исчез. С каждым днем все хуже и хуже. Найтяжчою ситуація залишається на тимчасово окупованих територіях України, але там настільки багато інформації, що цьому варто присвятити, напевно, окремий випуск. А ще у росіян величезні проблеми із бензином, як вони навіть кажуть, бензиновий апокаліпсис у Сочі. Вот и в Сочи пришел бензиноапокалипсис. Вот такая огромная пробка. Теперь это самый вот апокалипсис. Деякі росіяни скаржаться, що вони вже кілька днів не можуть знайти бензин у Сочі, а місцева влада починає запроваджувати нові обмеження та рекомендує росіянам ходити буквально пішки. В связи с ограниченными лимитами и поставками топлива, без лишней необходимости жителям и городом Сочи не передвигаться на личном транспорте. Ви можете сказати, так це ж було вже. І дійсно, ви будете мати рацію. Паливна криза на так званій Росії – це явище не нове, але головне, що вона буде тривати. Можливо, колись росіяни навіть здогадаються, чому. Всем привет! В Москве опять что-то случилось. Нет бензина, очереди, мы стоим уже 20 минут. И так по всему МКАДу. Что произошло? Невідомо, що сталося і чому саме українська армія вирішила обмежити споживання росіянами бензину, але точно ясно, що це б'є в цілому і по російській економіці, і по її сільському господарству. Ну, чтобы что, провести сенокос, уборочную? Кубовстом надо хоть. Ну и сколько кубов у вас сейчас? Сейчас нисколько нету. То есть вообще, в смысле, вам даже наверняка какой-то лимит определяли, но вы приезжаете на заправки, и что говорят, вообще что ли? Ну, если нету дистоплива. Російські аграрії зараз мають одразу декілька серйозних проблем. З одного боку, їм не вистачає дизеля, пального для того, щоб збирати врожай. З іншого боку, вони не можуть експортувати врожай нормально, тому що росіяни почали бити активно по українському зерновому коридору. Україна у відповідь фактично заблокувала Новоросійськ. Ну что, ситуация, мягко говоря, критическая. Ситуация обостряется на зерновом рынке. В Новороссийске, по моей информации, взорвали кран, который грузит в барже. То есть, вероятнее всего, там приемка остановлена надолго. Все, конец. Усе частіше можна спостерігати, як росіяни хочуть, аби війна закінчилася якнайшвидше. Але вони цього не вимагають безпосередньо від Владіміра Путіна. Проте вимагає несподівано Чорний Ленін. І ви не смійтеся, це прізвисько одного... Я не знаю, як його назвати, однієї істоти, яка іще із 2014 року воювала проти України, і, напевно, його промовами надихався Владимир Путін. Антинародного, антисоветского контрреволюционного переворота, произошедшего в Советском Союзе в конце 80-х, начале 90-х годов. Звати оцього Чорного Леніна Бенес Айо. Він брав участь у бойових діях проти нашої країни на боці так званих сепаратистів, а по факту на боці російської гібридної окупаційної армії, але потім щось пішло не так. Уважаемые товарищи, внимание, беда! Жесточайшие политические репрессии захлестнули Россию. Началась чудовищная охота на коммунистов. Один із тих, хто розпалював війну проти України, хто брав участь у ній від самого початку, раптово почав вимагати її завершення, тому що він розуміє, що тепер усе може перерости у Третю світову, йому шкода вже всіх стало. Мы должны сделать все возможное, чтобы предотвратить Третью мировую войну, чтобы спасти все человечество. І ось оце божевільне створіння разом із іншими поїхавшими росіянами вийшло на протести та стало вимагати негайного припинення російсько-української війни та переговорів між Російською Федерацією та Україною заради миру. Нєт війні. Доволі іронічно, що найбільш адекватні вимоги на так званій Росії сьогодні виголошують поїхавші божевільні. Ну а що стосується заморозки російсько-української війни, то її, очевидно, не буде. Росіяни про це говорять прямим текстом. От сьогодні про це сказав Лавров. Все больше и больше голосов из разных точек нашего общего пространства призывают немедленно остановиться. Так не получится.
Росіяни не лише не бажають припинити війну проти України, вони ще й не проти розв'язати нові війни. То вони постійно погрожують країнам Європи, то вдаються до агресивних жестів по відношенню до Японії, наприклад. Тому що Владімір Путін напередодні відвідав японські тимчасово окуповані острови, які зараз знаходяться під контролем російської армії. І там сказав, що дуже важливо захищати усі рубежі, а також, що Японія поводить себе недружньо. Наша с вами обязанность обеспечить безопасность российского государства на всех его рубежах, на всех территориях. Это территория непростая. Вчера командующий давал оценку ситуации в регионе, я с ней согласен полностью. Для Японії це, очевидно, недружній жест. І, до речі, саме через контроль росіянами оцих островів зараз і немає досі мирної угоди між Японією та, вже Совєтського Союзу не існує, але між Японією та Росією після Другої світової війни. Японці висловили свій протест, викликали посла, думають зараз про запровадження нових санкцій проти так званої Росії, а алкаш Медведєв у відповідь їм погрожує. Керівництво так званої Росії – це відірвані від реальності поїхавші дегенерати, які хочуть лише воювати, аж допоки так звана Росія не розвалиться. А це означає, що ми маємо це усвідомлювати і не тішити себе зайвими ілюзіями. Це означає, що ми маємо ставати сильнішими і об'єднанішими у нашій країні. Але, на жаль, у нас досі триває криза, яка виникла після відставки Михайла Федорова. Учора був вже 29-й день акцій протесту. Мітинги тривали у Києві, Львові, Харкові, Одесі, Дніпрі, Івано-Франківську, Запоріжжі, Миколаєві та у інших містах. Ветеран російсько-української війни Дмитро Козятинський анонсував нову акцію протесту сьогодні о 19-й та ходу у Києві у неділю о 19-й також. Діалог, а не мовчання. Це вимога, не прохання. 19:00. Площа Франка. Протестна акція за діалог та реформи. Україну, виходь! Будьте активними, соціально відповідальними громадянами України. Допомагайте нашому війську. Воно за минулу добу отримало завдяки вам іще 71 новий FPV. Ми, підрозділ Курсет Empire, хочемо подякувати фонду Сергія Стерненка за наданий носій ретранслятора. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо фонду Сергія Стерненка за чергову надану партію дронів-перехоплювачів. Зима буде важкою, та ми вже готуємося. Ваші донати перетворюються на антишахеди, які захищають українське небо. Десятки, сотні шахедів було знешкоджено і не дісталося до ваших будинків. Мале ППО показало і довело свою ефективність. Донат на антишахед – найкраща інвестиція в безпечну зиму. Дякую. Бажаю міцного козацького здоров'я. Я боєць підрозділу Курсет Empire. Для цього підрозділу дякую пану Сергію та спільноті за надану допомогу у вигляді 50 дронів та батарейок до них. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Росіяни не бажають припиняти війну. Вони бажають вбивати українців і надалі. Українці мають чим відповідати. Але для того, щоб Україна вистояла та перемогла, у нас має відбуватися постійна і адекватна комунікація між владою та суспільством. Я сподіваюся, що зрештою людей усе ж таки почують.